В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Всечесні отці, преподобні сестри, дорогі в Христі, брати і сестри, Христос народився. Ми продовжуємо сьогодні, в цей другий день Різдвяних свят, зближатися до новонародженого між нами в людському тілі Божого Сина. Нам, людям, потрібно часу для того, щоб усвідомити. Нам треба часу, щоб щось досвідчити. Часу, щоб щось чи хтось став частиною мого особистого досвіду, а навіть мого особистого життя. Нам потрібно часу, щоб Христос, який народився в людському тілі, колись у Вифлеємі, став сьогодні частиною мого особистого життя. Щоб ми мали з вами нагоду, як велика християнська церковна родина, не тільки натішитися нашим Спасителем, який є між нами, а так само мати час для того, щоб йому висловити нашу вдячність, нашу любов, все те, що ми називаємо нашою християнською молитвою. Вдивляючись в це таїнство воплочення вічного Бога в тіло, в історію, навіть в сльози і страждання людини, сьогодні, у другий день Різдвяних свят, Церква запрошує нас поглянути на постать Пречистої Діви Марії. Бо ми сьогодні святкуємо свято її Собору. Наче всі свята Богородичні цілого року сьогодні є підсумовані. Вона прийшла на цей світ, приготувалася до свого Богоматеринства саме для того моменту, щоб бути здатною сказати Богові так і сприйняти Його не тільки у своє життя, а теж і дати Йому своє власне тіло, бо Він воплотився у тілі Пречистої Діви Марії. Цікаво, що проповідь про народження Бога від Пречистої Діви належало до одного із найважливіших елементів апостольської проповіді. Саме те, що Христос є Сином Діви, начебто було доказом, що Він є Сином Божим. Той, хто народжений від матері без батька, у вічності народився без матері від Отця Небесного. Так потім про це скажуть отці Вселенського Собору. Єдиносушний Отцеві по Божеству і єдиносушний співтілесний матері за своєю людською природою. Пречиста Діва Марія, можливо, найменше говорить з усіх постатей, про яких описує нам Святе Письмо. Часто воно наче, як ми би сказали сьогодні, є за кадром. Але те, що вона каже і чинить, міняє хід людської історії. Ми маємо цікавий образ значення Пречистої Діви Марії, яку нам дає книга Откровення, Апокаліпсис. Ми часами випускаємо з нашого духовного читання це Боже Слово про Діву, як про новозавітній кивот завіту. Ми знаємо, що в історії старозавітнього Божого народу оцей ковчег завіту, цей кивот, у якому спочивав розквітлий жерз Аарона, спочивали таблиці завіту кам'яні, які Мойсей приніс з гори Синай. Навіть частинка манни для згадки був не просто якимось культовим предметом. Для Божого народу це був знак видимої присутності невидимого Бога. Багато раз ми чуємо у словах пророків про те, про того, хто сидить на херувимах. Очевидно, в нашій уяві найперше ми бачимо Бога на небесах, який восідає на херувимському престолі у своїй вічній славі. Але для Божого народу тим видимим місцем
невидимої присутності Бога були херовими, якими покривалася оця арка завіту, цей ковчег. Там над цими херовимами спочивала така дивна хмаринка, шекіна. І для Божого народу це був знак, що Бог є з ними. Кожного разу, коли ізраїльтяни потребували якоїсь окремої Божої сили, щоб перемагати в різних війнах, які мусили провадити, той ковчег завіту був для них начебто непереможною зброєю проти їхніх ворогів, які виносили разом із військом на поле бою. Після зруйнування Єрусалиму, вавилонського нашестя, цей ковчег завіту був втрачений. І в ізраїльському народі було дуже багато різних духовних, містичних откровень, де він знаходиться, цей ковчег. Бо без того, щоб його віднайти, не можна відбудувати ані Єрусалимського храму, ані царства Ізраїлю. По сьогоднішній день історія ковчегу завіту турбує уяву різних кінорежисерів, всіх тих, які шукають якоїсь такої знаку Божої сили присутності між людьми. Але ось в книзі Откровення ми бачимо, що Йоанн Богослов побачив ковчег завіту, втрачений у Старому Завіті, в образі, в постаті Пречистої Діви Марії. Він бачить відкриті небеса, бачить небесний храм, і там кивот завіту, яким є жінка, зодягнена в сонце. А в таїнстві Різдва ми бачимо Ісуса Христа, який спочиває на руках Пречистої Діви Марії. Візантійська іконографія ніколи не зображає Пречисту Діву Марію без младенця Ісуса на її руках. Ось вам та, де спочиває той, що сидить на херовимах. Для нас, християн, постать Пречистої Діви Марії – це не є лише якась гарна історія про минуле. Ми відчуваємо, що Пречиста Діва Марія, як ковчег Нового Завіту, там, де спочиває наш Христос Господь, є з нами. Не десь далеко на небі, не десь втрачена в минулому, як це переживали, як трагедію в Старому Заповіті. Ні. Пречиста Діва Марія сьогодні є разом з нами. Тримаючи на своїх руках в людському тілі того, хто у вічній славі сидить на престолі Отця Небесного, як той, що сидить на херовимах. Але сьогодні, приглядаючись до Пресвятої Родини у цей другий день Різдвяних свят, ми відкриваємо для себе ще якусь одну істину. В сьогоднішньому розвинутому світі, коли людина знає все, що діється високо на небі і глибоко в морі, в сьогоднішній культурі людина починає втрачати розуміння, що таке звичайна людська чи загальнолюдська цінність сім'ї. Що таке сім'я? Яке співжиття між людьми можна назвати сім'єю? Ми бачимо, як сьогодні подібно, як оця євангельська Рахиль плаче стара Європа і вигідний світ, тому що немає дітей. Мають все, але не мають нікого, хто би на старість тобі сказав: «Мамо, тату». Сьогоднішня людина у світлі правди Різдва розкриває правду не тільки про Бога, але про себе саму, зокрема, про християнську сім'ю. Ми бачимо, що свого сина у людському тілі Небесний Отець повіряє чоловікові і жінці, Йосифові і Марії. Наче каже нам,
людям третього тисячоліття. Подивіться, це є правда про вас, про ваше сімейне щастя. Немає іншого благословенного Богом подружжя, як і тільки те, що є вірною, плідною, нерозривною єдністю між чоловіком і жінкою, яке сам Христос підніс до гідності святого таїнства подружжя. Сьогодні по-особливому ці вічні цінності звучать у наших серцях тут, у цьому Святопокровському храмі сестер Пресвятої Родини. Наші сестри сьогодні святкують окреме свято їхнього згромадження. Сестри-монахині, які обрали, як навіть назву своєї спільноти, Пресвяту Родину. То начебто отримали від Господа Бога окрему місію чувати не тільки над істинною правдою про християнське святе подружжя, але бути особливими учасниками опіки церкви над потребуючою християнською родиною. Ми бачимо, як тут в тій обителі душпасти свого сім'ї розвивається в дуже особливий спосіб. Нам так приємно сьогодні бачити молодих татусів, матусів з дітьми, які приходять сюди, до цього святого храму, для того, щоб почути або відчути на собі оцю материнську ласку Матері Церкви по відношенню до своїх дітей. Я хочу вам подякувати, сестри, за це особливе служіння, яке ви звершуєте тут у Києві. Бо коли, як не сьогодні, в момент страшної трагедії, драми, воєнного лихоліття, українська сім'я є зранена. Цілий світ зворушили були кадри, коли батько відвозив свою дружину і дітей на кордон, прощався з ними. Вони, на його думку, їхали у безпечне місце, а він вертався, щоб із зброєю в руках захищати свою батьківщину. Ці кадри зворушують сьогодні серця людей в різних куточках світу. Християнська українська родина сьогодні є знаком надії для України. Часто ми себе запитуємо, а якою буде перемога України? Це є питання, над яким сьогодні ламають собі голову найкращі уми сучасного світу, вільного світу, демократичного світу. Якою буде перемога України? Хтось на це відповідає з точки зору військового, хтось дипломатичного, хтось економічного чи політичного. Але ми сьогодні у таїнстві Різдва, серед сестер Пресвятої Родини, у цій святопокровській обителі під покровом Матері Божої, маємо ще одну дуже глибоку відповідь. Перемога України буде тоді, коли молода українська сім'я не буде боятися народжувати своїх дітей на рідній українській землі. Коли ми з вами створимо в Україні простір життя, не дамо можливості сучасним ідеологіям, які воюють проти сім'ї і сімейних цінностей, заполонити серця молодих людей, мати відвагу давати життя на рідній своїй українській землі. І тут Пречиста Діва Марія для нас усіх є певним прикладом. Для кожної мами не бійся сказати «так» життю твоєї дитини. Скільки сьогодні є таких сучасних іродів, знаєте, які чигають на життя дитятка, як каже сьогоднішнє Євангеліє. Скільки сьогодні батьків бояться дати життя своїй дитині. Скільки дітей сьогодні хоче послати Бог Творець у світ. А часом мама, тато чи та родина бояться те життя прийняти і створити для нього простір життя тут, на землі. Ми сьогодні просимо Пречисту Діву Марію, новонародженого Спасителя, поблагословити українську сім'ю. Ми хочемо, щоб
татусі, матусі з діточками відчули, що ваша мати церква особливо хоче подбати і заопікуватися вами в тих страшних часах, які ми переживаємо. Бо християнська сім'я буде знаком надії. Пречиста Діва Марія, на руках якої спочиває сьогодні новонароджений Спаситель, є тою нашою аркою нового завіту, яка дасть нам перемогу над тим, хто сьогодні хоче забрати у нас життя. Усім вам Божого благословення, веселих свят, щоб це Різдво кожен і кожна з вас пережили як свято ваше особисте, вашої сім'ї, ваше сімейне, родинне свято. Тому що Христос народився. Славімо Його!